Сьогодні в Керчі трапилося жахливе вбивство. Мені прокуратура доповіла, що порушена кримінальна справа, розслідується ця дивна особистість потенціального вбивці. Ну і жахливі наслідки, звичайно. Чому для нас це так важливо? Тому що це є українські громадяни. І, звичайно, що коли гинуть українські громадяни, де б це не відбувалося, це трагедія.